Привіт тим, хто годує світ. Ми продовжуємо серію швидких відео зі склада. Коли ви питаєте, розкажіть про якийсь препарат, да, або розкажіть про яким препаратом якусь конкретну проблему вирішити. І сьогодні у нас Геліантекс. Хайпова тема, останній год. Да, так виглядає коробочка. Це гербіцид останнього шансу на соняшник. Саме таке правильне формулювання з точки зору агронома. Тобто, знову ж таки, на Grovex Market ви можете придбати будь-що, будь-який препарат, будь-яке насіння, будь-який інструмент. От. А я озвучую з точки зору агронома. Це офігенний, крутий, самий лучший гербіцид останнього шансу. Велике дякую компанії ДОВ, да, Кортева. Кортева – це їхній агропідрозділ компанії ДОВ Агросайенс, чи ДОВ, точніше. Раніше називався Агросайенс, тепер Кортева. От. Ви зробили офігенний препарат. От. Але, колеги, фермери, будь ласка, не надійтесь, що ви зможете вирощувати будь-який соняшник під Геліантекс. Тому що це гербіцид останнього шансу. Він офігенно круто працює, коли стоїть питання задіскувати, чи все-таки купити якийсь гербіцид і попробувати забрати бур'яни, ну, перерощі, да, в класичному соняшнику, наприклад. От, це класний препарат. Але, будь ласка, коли ви робите своє планування зарані, заздалегідь, тобто не тоді, коли у вас наступив останній шанс, да? А коли ви зарані це все плануєте зробити, будь ласка, не надійтесь на те, що ви зможете вирощувати будь-який соняшник під Геліантекс. Вибачте, це неправда. Будь ласка, візьміть собі сульфо або КЛ соняшник і буде вам щастя. От. Геліантекс – шикарний гербіцид останнього шансу, він мені подобається. Скажімо так, найбільше, хоча, знову ж таки, компанії Кортева не можна озвучувати, да, представникам компанії, мені як незалежному агроному можна. Тут є в нас ще челендж, да, десь його ще є багато, ну, я побачу, попала в глаз одна каністра. От. Челендж в суміші з Геліантексом працює набагато краще. От. Це досвід фермерів Центральної України, які в минулому році вже його широко випробували. От. Скільки чого треба змішувати, це дуже індивідуально, тому тут говорити не буду. Якщо у вас все-таки настав, скажімо так, останній шанс, да, чи передіскувати соняшник, чи все-таки спробувати внести якісь гербіциди, напишіть сюди на Grovex Market в Direct, да, або позвоніть на Grovex Market. У нас агроном консультує майже 24/7. Він допоможе вам правильно скомбінувати Геліантекс з челенджем, зробити Челіантекс. І теоретично ви можете врятувати свій посів соняшника. Якщо говорити за Геліантекс самостійно, то в нього норма, якщо я не помиляюсь, 50 грамів, тобто одна упаковка на 20 гектарів, на 20 гектарів, що говорить нам про те, що навіть що він якась емульсія там всередині, от, кстати, упаковка виглядає так, да, тобто багато хто просить показати упаковку. От. Не дивлячись на те, що це якась емульсія, да? Суспензія, вибачте, концентрат суспензії. От. Все одно це не самостійний препарат. Прилипач до нього треба додати обов'язково. Тобто тренд, глайдер, якщо сильно великі перерощі бур'яни, ще треба додати меро, да? Жирний прилипач. Жирний прилипач. Жирний в смислі він жирний. Да, і жирний в смислі крутий. От. От. Тобто, якщо треба дожати бур'яни, то все-таки взяти треба прилипач якийсь посильніше. Кстати, мені тільки що миро в глаз попав. Зараз покажу, як він виглядає. От. От це жирний прилипач. Він прям жирний-жирний. Бачиш, концентрат емульсії. Він такий, що на листок попав, все, і все прилипло. Тобто, навіть дощом не змиває. Офігенна річ. Ну, я вам не рекомендую вносити під дощ гербіциди, це дуже нерозумно. От. От. Так що, Геліантекс дуже класний гербіцид останнього шансу. Велике дякую компанії Кортева за цей препарат. Амброзію, нетребу, лободу можна забрати із соняшника. Да, ефективність не 100%, але це ж, колеги, це гербіцид останнього шансу. Ніхто не розраховує, якщо ви агроном, а не маркетолог, да, а не фермер,
то ніхто не розраховує на 100% ефективність гербіциду останнього шансу. От, якщо у вас залишились питання про Геліантекс, напишіть їх в коментарях під цим відео. Будемо відповідати, будемо дозаписувати відео так швидко по сезону, прямо зі складу. От. Якщо у вас є питання про якісь другі препарати, да, чи хочете, щоб ми показали, розказали про якийсь препарат, так само пишіть там же ж в коментарях. От, будемо зараз швидко по сезону все показувати, розказувати. Купити, звісно ж, його можна на Grovex Market. У нас є все, що угодно, любі насіння, засоби захисту, мікродобрива. От. Пишіть, про що вам ще цікаво поговорити. І хай прибуде з вами урожай. Пока!